Вчора о 17:00 на площі Соборній з нагоди Міжнародного дня зниклих безвісті субделегація Міжнародного комітету Червоного Хреста у Слов'янську відбулося відкриття арт-інсталяції «Двері», присвячені родинам тих, хто зник безвісті внаслідок збройного конфлікту на Донбасі. Насичена справжніми історіями сімей зниклих безвісті, ця інсталяція показує труднощі, з якими стикаються родини у пошуках своїх рідних. Двері, в які постійно стукають сім'ї, з надією, що десь їм допоможуть отримати бодай якусь підтримку або відповідь. Цей проект має на меті нагадати, що родини зниклих безвісті повинні бути визнані жертвами збройного конфлікту, а їхні особливі потреби мають братися до уваги. Арт-інсталяція буде розміщена на Соборній площі до 4 вересня.